Комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Перед тим, як навести деякі, на мій погляд, суттєві аргументи, і не повторюватися, як ви абсолютно правильно говорите, бо попередні виступаючі, вони досить фахово освітили. Якщо дозволите, просто єдине питання. Скажіть, будь ласка, пане голово, а хто саме розробляв ці зміни до кодексу систем передачі, які сьогодні, власне кажучи, ми обговорюємо? Комісія. Ну, комісія і, я так розумію, компанія «Укренерго», да? А, так. Тобто вона приймала участь в тому числі. Я до чого веду, що представник компанії «Укренерго», ну, звісно, не те, що звинуватив, а констатував те, що певні суб'єкти ринку хочуть мінімізувати свої ринкові витрати. Ну, я хотів би зазначити, що так само і компанія «Укренерго» сьогодні у нас, згідно із цим законом і статусом, вона виконує дуже такі, ну, двозначні функції, бо вона з одного боку є господарюючий суб'єкт, а так само зацікавлена в максимізації своїх прибутків, а з іншого вона, по суті, виконує функції регулювання, причому, вибачте, інколи навіть набагато потужніший регулятор, ніж шановний сьогодні Національна комісія. Це доводиться констатувати. Я, до речі, отримав запрошення на презентацію успіхів державної компанії національної, хоча вона приватна вже, да, здається, там, «Укренерго», потужному виставочному салі Regent Hall. Ну, це потужний буде захід, потужний. Він свідчить про те, що фінансовий стан компанії непоганий на сьогодні. Тому спробую відвідати. А тепер по суті. Шановні члени комісії, як на мене, рішення, яке ми сьогодні, ну, ви сьогодні розглядаєте, воно не носить виключно такого технічного адміністративного характеру, а його резонанс набагато більше. Бо мова йде, як я розумію, про можливість втрати ринку експортного обсягом до 400, там, чи скільки, 380 мільйонів доларів, ні, не менше. Я просто хочу нагадати, ні в якому разі, не ставлячи під сумнів ваш професіоналізм, що буквально нещодавно ви прийняли, не мов би, просте рішення, яке я особисто підтримував, про розподіл плати за розподіл газу і постачання газу. І резонанс, який набуло це рішення, просте, не мов би, да? Воно логічне, просте. Бачите, який резонанс, 25 тисяч голосів за 3 дні петиції, суспільний резонанс, уряд вже всі вимагають. І я думаю, що доведеться таки, ну, вам в першу чергу за допомогою депутатів і шукати якийсь вихід з цієї ситуації. Тому так само я хотів би попросити вас і в цій ситуації, яка може призвести до непередбачених наслідків, просто, ну, таки проявити свою державну позицію. Бо те, про що покаже пані Вікторія Гриб, я повністю підтримую. Я 2,5 години провів на засіданні антимонопольного комітету. Треба віддати належне голові комітету пану Терентьєву. Він особисто дійсно вникав 2,5 години, намагався в цю ситуацію. Але те, що я чітко почув, в тому числі і від представника комісії, який був присутнім на тому, що ні Міністерство економіки, ні Міністерство фінансів, ні інші державні органи своїх висновків стосовно наслідків не надали. Тобто, і мене це, ну, вкрай дивує. Тепер, шановні члени комісії, я, наскільки розумію, головна проблема сьогодні в тому, я дійсно помилився, приношу вибачення перед представником «Укренерго». Закон приймався в 2017 році, але вступав він в силу, якщо я не помиляюсь, 1 липня 2018 року. Це я був особисто присутній. 19-го року. Я був особисто присутнім на декількох засіданнях Комітету Верховної Ради, я думаю, багато з них були присутні, де особисто на той момент представник президента в Кабінеті міністрів пан Герус благав і вимагав відкласти прийняття цього закону і імплементацію цього ринку саме із-за того, що він не був готовий, в тому числі із-за того, що системний оператор «Укренерго» не виконала свої основні функції.
Я був особисто присутнім, тому відповідаю за кожне своє слово. Представник «Укренерго» запевнив усіх, що «Укренерго» повністю виконала всі свої зобов'язання по імплементації ринку і ніяких проблем в цьому плані не буде. Як я сьогодні почув, ну, як на мене, головну проблему ви самі бачите, що дійсно не зробили те, що потрібно було зробити, і сьогодні ми з вами знаходимося в цій колізії. Я просто хочу, ну, звернути вашу увагу на це. І тепер ще буквально декілька слів. Я вчора мав розмову з головою комітету з європейської інтеграції пані Цинцадзе. На середу у нас запланована зустріч з представниками, з послом ЄС в Україні, з представниками інших зацікавлених сторін стосовно інтерфейсу співпраці з Єврокомісією про дотримання наших зобов'язань, які ми взяли відповідними документами і 27-м додатком. Бо мене дещо дивує, що чітко я знаю, я особисто отримав відповідь від пана Копача стосовно однозначної позиції непідтримки цього рішення. А в цій ситуації, ну, в мене складається враження, що ми, коли нам це невигідно, ми нехтуємо цим. Я пригадую, коли ми приймали закон про Національну комісію, головним аргументом було погодження з енергетичними співтовариствами. Коли ми анбандлінг так званий впроваджували, так само. Це був головний аргумент. Це були головні аргументи. А тут цей аргумент якось уходить на другий план. Я не хочу, хочу, щоб ви мене зрозуміли абсолютно вірно, я доросла людина, хоча в Трускавичці не збираюся їхати, точно вам гарантую. До мене є гроші, щоб я сам поїхав, розумієте? От, якщо я захочу. Тому я хочу просто сказати, я пригадую, як декілька років тому в цій же самій залі був дещо інший склад комісії, був тут сидів інший голова комісії, і ми тоді, он пан Трохімець був, і ми тоді переконували, не приймайте ці незаконні тарифи на газ, і тарифи на тепло, не приймайте цей Роттердам, бо ми тоді вважали, що він вже незаконний. Бачите, тепер у нас і Роттердам, і Амстердам, і Дмитро Вовк далеко, я б дуже не хотів, щоб повторювалася ця ситуація. І саме тому я вважаю, що є всі підстави, шановні члени комісії, відкласти і вивчити додатково всі наслідки цього потенційного рішення. І останнє, в мене головне, принципове до вас запитання, вибачте, я не хочу вас образити, ви знаєте, що я до вас з повагою ставлюсь. Декілька днів ми з юристами високого гатунку вивчали на сьогодні, а що у нас взагалі відбувається в сфері дії закону про Національну комісію з регулювання енергетики. І наш юридичний аналіз, вибачте, показує те, що указом президента від 29.10 було призначено 4 члена комісії. Пан Тарасюк, пан Магда, пан Бабій і пан Кайдаш. Ой, вибачте, Ольга Андріївна, вибачте, вибачте. Це так, це вже з повагою до. Да, бо ви знаєте моє відношення до вас. І я в цій ситуації, юристи, з якими я спілкуюсь, дали мені однозначно якийсь висновок, що на сьогодні, по суті, ваші повноваження на ці 3 місяці, вони скінчились. А новий закон, він не передбачає призначення указом президента, ну, за новим законом. Я просто не хочу вас ставити в незручне становище, але точно на сьогодні ми знаходимося в легітимній ситуації. Розумієте? Бо наслідки можливі, вони ж можуть бути, ну, вкрай катастрофічними. Я би, якщо відверто, саме на цьому сконцентрував би увагу не тільки у вашу, а звертаюся до колег депутатів, до засобів масової інформації. Я знаю точно, як і пані Гриб, в якій ситуації приймався закон в останній тиждень перед Новим роком, завдяки його автору головному. Все робилося для того, щоб цей закон, ну, ніхто взагалі нічого не зрозумів. І в мене складається враження, що нас свідомо затягнули в дуже цікаву ситуацію стосовно легітимності, ну, і нашого сьогоднішнього засідання, і поважних членів комісії. Я просто пропоную з юристами відпрацювати цей механізм. Дякую з величезною повагою до всіх вас особисто, ви це знаєте, і з симпатією навіть. Дякую за підтримку, Олексій Юрійович, стосовно газових питань, принаймні.